буду читати Слово Боже, яке є записане. I'll read the word of God that's written в Дії святих апостолів. In Acts, 11 розділ. Chapter 11. Із 19-го вірша почну. Verse 19. А ті, хто розпорошився від переслідування, що знялось було через Степана, перейшли навіть до Фінікії, і Кіпру, і Антіохії, не звістуючи слова нікому, крім юдеїв. А між ними були мужі деякі з Кіпру та з Кіренеї, що до Антіохії прийшли і промовляли і до греків благовістячи про Господа Ісуса. І Господня рука була з ними, і велике число їх увірувало і навернулось до Господа. І вістка про них досягла до вух Єрусалимської церкви, і до Антіохії послали Варнаву. А він, як прийшов і благодать Божу побачив, звеселився і всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. До цього місця. Now they which were scattered abroad upon the persecution that arose about Stephen traveled as far as Phoenix and Cyprus and Antioch, preaching the word to none but to the Jews only. And some of them were men of Cyprus and Cyrene, which when they were come to Antioch, spoke unto the Greeks, preaching the Lord Jesus. And the hand of the Lord was with them, and a great number believed and turned unto the Lord. Then tidings of these things came unto the ears of the church which was in Jerusalem, and they sent forth Barnabas, that he should go as far as Antioch, who, when he came and had seen the grace of God, was glad and exhorted them all, that with purpose of heart they would cleave unto the Lord. Слава Богу! Praise God! Коротка історія, яку ми прочитали, це якби такий невеличкий відрізок життя апостолів. This short story is just a little bit of a story of the apostles. На початку заснування церкви Ісуса Христа. In the beginning of the foundation of the Church of Jesus Christ. І тут історія розповідає нам, говорить нам про це, що після цього, як сталося переслідування на християн, and the story tells us that after the persecution happened на першу церкву Ісуса Христа, on the first church of Jesus Christ. Це сьомий вірш нам говорить після цього, коли було побиття першого диякона Степана. This first verse tells us when this beating of the first apostle Stephen. І ми знаємо, учні розпорошилися. And we know that they scattered. Тому що був страх. Because fear had came. І пізніше вже це в сьомому розділі про це говориться при побиття диякона Степана. And in chapter 7 this speaks about Stephen. А вже в 11-му розділі, про який ми прочитали, and in 11 which we just написано, що учні розпорошились дуже на велику територію і вони дійшли аж до Фінікії, до Кіпру. And it says that the apostles they scattered. І вони боялись проповідувати Слово Боже. And they feared preaching the word of gospel. Але написано, між ними були деякі мужі, якраз з цієї території, з Кіпру, з Кіренеї. But it says that within these territories they had certain men. І вони насмілювались проповідувати. And they still preached. І вони проповідували грекам. And they preached to the Greeks. І написано, що Господня рука була з ними, і велике число увірувало цих людей. And it says that the hand of the Lord was upon them, and a lot believed. І вістка дійшла до апостолів, до Єрусалиму. And this news traveled all the way to Jerusalem, to the apostles. І вони посилають Варнаву. And they send Barnabas. І він прийшовши, розвідав цю обстановку, побачив. And he comes and he looks at the situation and he sees. Написано, він підбадьорився, звеселився. He was encouraged, he was rejoicing. І написано, він став всіх просити. And he began to ask everybody. Якраз ще раз читаю це місце Слова Божого, 11:23. Again, I want to read 11:23. А він прийшов і благодать Божу побачив, звеселився. І всіх став просити, щоб серцем рішучим трималися Господа. Who then he came and had seen the grace of God was glad and exhorted them all that with purpose of heart they would cleave unto the Lord. Інше місце Слова Божого говорить, щоб щирим серцем трималися Господа. Another word of God says that with an open heart they would cleave unto the Lord. І тема моєї проповіді сьогодні буде. And what we're going to preach about today is міцно тримайся Господа. Firmly grip God. Ви знаєте, десь, можливо, півроку цьому about half a year ago, мені довелося відвідати одну сестру, старшу сестру, I had a chance to visit an older sister, якій вже більше 70 років, who had, you know, past 70 years.
І ми спілкувалися. And we spoke. Цілий вечір мали гарний час. We had a beautiful time. Вона сидить на возику. She's sitting there on this wheelchair. Вона мала інсульт. She had diabetes and stroke. Вона мала строк, і так сталося декілька років тому, що це інсульт. Ми знаємо, коли людину паралізовує, людина не може рухати всіма частинами свого тіла. And so what happened is that when this happens, a person is not able to basically move parts of her body, she becomes paralyzed. Її трошки відпустило. You know, she was relieved a little bit. Але вона не може ходити на своїх ногах, і вона сидить на возику. But she can't walk on her legs and she's just on this wheelchair. І вже після цього, коли я відходив з цього дому, and after I walked away from this home, я сказав: "Сестра, I said, sister, тримайтеся. Hold on to God." Ви знаєте, вона так подивилась на мене. You know, she looked at me. І казала: "А чого триматися?" And she says, "Why hold?" Ви знаєте, віруюча людина, яка все життя знає Господа. You know, a Christian person that knows God their whole life. Ви знаєте, мені дійсно в такий момент в житті, де коли ти не маєш, не знаходиш слів, що сказати. Truly, in this kind of a situation, you do not find the right words to say. Ми всі віруючі люди. We're all Christian people. І вона також віруюча з дитинства. And she was Christian from childhood. Знаєте, дуже добре, коли в нашому житті все добре. And it's good when in our life everything is good. Але коли приходить якась проблема, but when some kind of a problem коли приходить comes, якась біль в нашу сім'ю, в when наше pain життя, comes into our family and our life, тоді ми зовсім по-інакшому дивимося і оцінюємо ситуацію. Then we evaluate the situation completely different. Я побачив, як їй важко. I saw how difficult it is Я for побачив her. Таке, можливо, розчарування і обіду на Бога. I saw this disappointment and maybe blame on God. І Дух Святий дав мені зразу відповідь. And the Holy Spirit gave me an answer and said, я сказав: "Сестра, тримайтеся Господа." I said, sister, grip onto God. Ви знаєте, її лице повеселішало. Her face rejoiced. Я дякую Богу, що Бог ніколи не залишає і дає нам дійсно ці слова підбадьорення. I think truly that God gives us these words of encouragement in the perfect time. Як важливо, дорогі брати і сестри, how important, brothers and sisters, пам'ятати, to remember, що коли нам важко, that when it is difficult, ми маємо на кого опертися. We have somebody to lean on. Ми маємо за що вхопитися. We have what to grab. Ми маємо за що триматися. We have what to hold on to. Коли говорив цей брат, when his brother speaks, Ігор, він говорив, що цим людям дійсно, я з ним згідним, я бував багато раз. Truly, I agree with him. Мені доводилось відвідувати таких людей, які були, які є інвалідами, яких називають інвалідами. І порою, як брат Ігор говорив, що порою люди думають, що вони потрібні цим інвалідам. And a lot of times people think that the disabled people need us. Але після цього, коли ти відвідуєш цих людей, коли ти бачиш в їхніх очах цю живу віру, ти бачиш цю надію, when you see this living faith and hope in their eyes, ти розумієш, що ці люди, вони потрібні тобі. You see that you need these people. Так сказав цей брат. As this brother said. Він сказав: "Ми живемо і радіємо життям." We live and we rejoice in life. Чому, дорогі брати і сестри? Why? Тому що вони тримаються за Господа. Because they hold on to Тому God. Що вони знають, за кого триматися. They know who to hold on to. Коли в нашому житті приходять такі важкі ситуації, when дорогі брат, дорога сестра, life, difficult situation comes, порою ми в розгубленні, ми не знаємо, що нам робити. We get lost, don't know what to do. Але ми повинні пам'ятати, but we need to remember, в кого ми вірували, who do we believe in, за ким ми послідували, who do we follow, що ми не просто так називаємось християнами, are we just calling ourselves Christians for fun? Що це є почесне ім'я, яке Господь доручив нам, this is a name that God gives довірив us, нам, і ми повинні його триматися and дуже we have міцно. To hold on to him. І я би хотів сьогодні трошки пороздумувати, коротко, час біжить. And I want to look at this shortly. Я би хотів дати відповідь. I want to give an answer. На два запитання. For two questions. Чому нам потрібно триматися Господа? Why do we need to grip God? І що значить триматися Господа? And what does it mean to grip onto God? Ви знаєте, недавно ми святкували Різдво. We had Christmas. І ми мали гарні святкові служіння. And we had beautiful celebrations. Ми читали з Нового Заповіту. We read from the New Starого Testament. Старого Заповіту. From the Old Testament. І ми читали одне місце Слова Божого. And we read one word of God. Яке ми читаємо дуже часто на Різдво. That we read a lot of times. Це є книга пророка Ісаї. This is out of the book of Isaiah. З 9-го розділу. Chapter 9. З 5-го вірша. Verse 5. Ми читаємо це місце, завжди згадуємо. We read this word and we always mention it. Я не буду починати його читати, я буду починати його з другого абзацу, не буду починати його з першого, спочатку читати. I'm not going to read it from the beginning. І це є перше. І це є відповідь на моє перше запитання. And this is або на це запитання, яке часто ми задаємо
Богу. And the answer to the question that a lot of us ask God. Яке ми часто задаємо людям. That we often ask people. Чому ми повинні триматися Бога? Why do we need to cling to God? Чому іменно ми повинні триматися Бога нашого Господа Ісуса Христа? Why do we need to grip onto God, Jesus Christ? І тут є відповідь на це запитання. And here's the answer. Слово Боже говорить. The word of God says. Тому що він є дивний порадник. Бог сильний. Отець вічності і князь миру. 9:5. Слава нашому Богу. 9:5, але другий абзац. Бо дитя народилось нам, і там є якраз слідуюче речення. Ісая 9:5, да? Ісая 9 розділ, 5 вірш з другого речення. For unto us a child is born, unto us a son is given, the government shall be upon his shoulders, and his name shall be called Wonderful Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Слава нашому Богу. Praise to our God. Коли в нашому житті, дорогі брати і сестри, when in our life, brothers трапляється and sisters, якась ситуація, яку ми, можливо, не чекали. Some situation happens that we were not expecting. До кого нам туди йти? Туди йти? Who do we turn to? Ви знаєте, чому дуже часто ми не отримуємо відповіді на наші запитання? We don't receive answers to our questions. Тому що ми неправильно починаємо поступати, ми неправильно починаємо діяти. Because we don't begin to act correctly. Коли приходить якась біда, when something bad happens, що ми робимо? What do we do? Ми шукаємо порадників. We look for advisors. Ми шукаємо наших друзів. We look for our friends. Ми робимо все наоборот. We do everything. Але що нам потрібно, дорогі брати і сестри? What do we need? Хто наш порадник? Who is your advisor? Ми прочитали це місце Слова Божого. Він є дивний порадник. He is a wonderful one. Коли в твоєму житті, дорогий брат, дорога сестра, приходить якась тривога. When some trouble comes to your life. Можливо, якийсь страх приходить в твоє життя. Maybe fear comes in your life. Пам'ятай. Remember. Хто твій Господь? Who is your God? Він є дивний порадник. He is a wonderful немає кращого advisor. Порадника, як There він. There is no better advisor than тільки him. Він може порадити Only тобі в даній ситуації. Only he can advise you in your situation. Дуже часто в моєму житті. Very often in my personal life. Господь навчив мене цього. Я God вірю, багато з нас ми переходили через And I believe це. A lot of us go through this. Коли в нашому житті When in our life, трапляються якісь незрозумілі нам важкі ситуації. Things that we don't understand happen. Знаєте, що нам потрібно? We know what we need. Найперш за все нам потрібно звертатися до нашого Господа. First of all, we need to turn to our God. Тому що він є наш небесний батько. Because he is our heavenly коли father. Коли дитині важко, коли дитина тримається за руку і коли вона відривається, і коли їй важко, коли вона втрачає з поля зору свого батька чи матір. When it's very hard for this child. Так буває з нами порою. It happens to us. В розчаруванні, в страху. Maybe this fear or disappointment. І перш за все дитина біжить і шукає, і плаче. Вона шукає свого батька, свою матір. And the first thing that happens when a kid lets go is he looks for his mother and father. А він є наш небесний батько. And he is our heavenly father. Іди до нього, коли в моєму житті були важкі ситуації. When I had hard difficulties in my life. Як я вже сказав, Господь навчив мене. God taught me. Я йшов в свою кімнату. I would go into my room. Я падав на свої коліна. And I fell on my я knees. Я говорив: "Господь, And ти I said, знаєш, God, you ти знаєш ситуацію. You know the situation. Ти можеш допомогти, порадь you мені, can Господь, help, show тому що ніхто не може мені nobody порадити. Else can help me. І Господь ніколи не залишав без And God відповіді. Never leaves you. Господь завжди виходить на зустріч. God always comes to meet you. Важкі ситуації були в моєму житті. Я думаю, кожен з нас може згадати такі дні. I think all of us know it happens. Він є дивний порадник. But there is a wonderful advisor. Чому ми йдемо до людей? Тому що ми думаємо, що в них ми знайдемо захист. Why do we go to people? Because we ми думаємо, що ми знайдемо в них силу, вони захистять нас. We think that they will defend us. Але ні, Слово Господнє говорить, він є Бог сильний. But no, the word of God says that Він може вирішити любу ситуацію. He can solve any situation. В твоєму і моєму житті. And your and my life. Пам'ятай це, дорогі брати, дорогі сестри. Коли в твоєму житті When in your life, стаються подібні ситуації, similar situations хапайся happen. І міцно тримайся. Grip onto God and hold on strongly. Він ніколи не підведе. He will never, never я вірю, на цьому місці є безліч свідків, живих свідків, які можуть сказати many так і амінь на ці слова, які можуть підписатися під цими словами. Він ніколи He will never. Не залишав нас. He never left Коли було us. Важко, він завжди давав пораду. He always advised you. Він завжди проявляв свою силу. He always showed his strength and Коли life. Ми тратили свій мир. When we lost peace. Він як князь миру. He is king of завжди peace. Приходив своїм миром. He життя. Always comes with his peace in our life. В наше життя. І він давав відповідь на наші And he gives the answer. На наші прохання. Я дякую моєму Господу. I thank my God. Я можу сказати, що варто триматися Господа, дорогий брат, дорога сестра. I can say that it is absolutely worth it to hold on to God.
А до кого нам іти, дорогі брати і сестри? До кого нам іти в такі важкі моменти нашого життя? Якщо ви покажете мені, я піду туди. If you show me, I'll go there. Я не знаходжу нікого, хто би міг так порадити і допомогти, як мій Господь. I cannot find a single person that can advise as much as my God can. Ви знаєте, коли просто Господь мені нагадує одну історію зараз. God reminds me of a story. Коли в моєму житті була дуже важка ситуація. When in my life there was a difficult situation. Коли забрали у військо. When they took me to the military. Знаєте, ми всі герої, коли нас забирають, коли ми в молоді, коли в нас все добре. You know, we're all heroes when we're young and everything's good. Але коли я попав у військо і планувалося, що нас будуть відправляти в Афганістан. But when I got into the military and they was planning that they're going to send me to Afghanistan. Тому що це було учебне було учебний підрозділ, готували на сержантів і мали відправляти в Афганістан. They were preparing sergeants to send them to Afghanistan. Ви знаєте, я згадав тоді. You know, I remembered then. Я згадав тоді, коли мені було добре, коли я був в церкві, коли я був з батьками. When it was good for me, when I was in parents, in church. І я дуже сильно навернувся до Господа. And I truly looked towards God. І я почав триматися Його. And I began to grip onto God. Я почав кожну ніч під своєю, коли йшли на відпочинок. Знаєте, як солдати, я знаю багато з нас пройшли військову службу. You know, I know a lot of us have been in the military, and when you take breaks in the military. І просто ми накривалися ковдрою і молилися до Господа. We would simply put on this covering on us and pray. І Господь поміняв повністю ситуацію. And God knew this whole situation. Просто мене з цього підрозділу відправляють. And they send me away from this. Відправляють звітом. They send me away from this. Я не знав куди, тому що був дуже важкий період, не давали спати, майже тиждень не було сну. And you know, for a whole week you wouldn't sleep. Але Бог вступився. But God came into my life. І мене відправили в це місто, звідки я був, у Львів. And they sent me back to the city where I came from. І пізніше півроку я служив майже половину півроку я служив біля Львова. And half a year I served in my own city. Але йдучи в армію, Господь дав мені сон. But going to the military, God gave me a dream. Я бачив, що я йду так через поле прямо до свого дому. Where I saw in a dream that I'm walking through the field to my own house. І коли я вже був там, це було біля Львова, 60 кілометрів біля Львова. It was about 60 kilometers from the city. Бог ще більше потурбувався про мене. God took care of me even more. І я пізніше тільки згадав цей сон. And later I remembered this dream. Коли я попав і я служив біля дому, буквально десь 2-3 кілометри, можливо, від дому, я, можливо, вже колись ділився цим свідоцтвом. I served literally a couple kilometers from my own house. Ви знаєте, але я щиро молився Богу, будучи там півроку біля Львова, біля цього міста. But being there for half a year next to the city, I truly prayed. Морози 30 градусів. You know, it was 30 degrees. Було дуже важко. It was very cold. It was very difficult. Коли я працював, там було таке підвальне приміщення. When I worked in this basement. І я працював, тому що мене взяли на складські приміщення. And I worked because I worked at this warehouse. І я сповнявся Духом Святим і згадував молитви церкви. And I remember згадував the молитви prayers моєї бабці, моїх батьків. Of my grandmother, of my father, of my parents. Я міцно вхопився за Господа. I firmly gripped onto God. І Бог дуже рясно благословив мене. And God blessed me brightly. І я прослужив всю армію. And I served the whole military. Майже вдома, можна сказати. Almost home, you could say. Тому що Бог дуже сильно винагороджує. Because God rewards you greatly. Тих, хто тримається Господа. Those who grip onto God. Ви знаєте, ще хочу прочитати декілька місць Слова Божого. I want to read a few more scriptures. Це є записано в Старому Заповіті. Як In хочу Old просто Testament. Звернути увагу нашу, як люди Божі. I just want to pay attention as men of God. Які міцно трималися Господа. Some men of God that firmly gripped onto God. Як Бог проводив їх в їхньому житті. What God did in their life. Я хочу прочитати місце Слова Божого, яке є записано в книзі повторення закону. I want to read a word of God from Numbers. Deuteronomy. Я вибачаюсь, перше місце прочитаємо з книги Буття. First book we're actually going to read out of Genesis. Ми знаємо історію про Якова. We know the story of Jacob. Ми знаємо, що Бог обіцяв благословення для Авраама, і він сказав, We know that God promised a blessing to Abraham, and he said, що в твоєму потомстві, that in your house, що я дам тобі потомство, дам тобі велике потомство, як морського піску, і ти неможливо його злічити. I will give you a great nation that are going to be your sons and daughters that as much as the grains of the sand. І буде велике благословення. And there will be a great blessing. І в тобі благословляться всі народи. And in you all the nations will receive a blessing. Це 32 розділ. It is verse 32 in Genesis, or chapter 32. 32 розділ.
І 25-го вірша. Verse 25. Я хочу просто сказати, щоб ми зрозуміли, дорогі брати, що благословення Господнє, вони не приходять автоматично. Blessings from God do not come automatically. Ніби сказав Бог, ніби сказав Аврааму, Авраам. God said to Abraham, в твоєму насліді благословляться народи. In your generations, nations will be blessed. І насліддя твоє буде дуже велике. And your seed will be very great. І ми знаємо, після цього Бог дав йому Ісаака, ми знаємо цю історію. And we know after this God gave him a son. Ми знаємо, нелегка була дорога Авраама. We know that the road was not easy for Abraham. Господь випробовував його дуже важкими випробуваннями. God tested him in great ways. Йому прийшлося навіть привести свого сина на жертву. He even had to bring his own son to the sacrifice. І він зробив це. And he did that. І Бог подбав, і Бог не допустив до смерті цього сина. And God did not allow his son, this son, дальше to die. Ми знаємо, Ісаак проходив свою дорогу. Later we know that Isaac went his way. Свій шлях. His path. Це був також нелегкий шлях. Also wasn't easy. І породив він Іакова. And he had Jacob. І ми знаємо також цю історію. And we also я не буду читати story. Всього, я тільки прочитаю деякі моменти з життя Іакова. I'm not going to read all of it, I'll just read a few moments ми out знаємо, of the life вже після of Jacob. Цього, як 20 років він відслужив своєму тестові Лаванове. We know that for years he already served Laban. Наповнився в цей час, і Бог відправляє його назад в свою землю. And God is sending him back to his land. Тому що свого разу, тому що свого часу, коли він втікав від свого брата Ісава. Because through the time where he ran away from his brother Esau. Бог обіцяв йому. God promised him. Що він поверне його. That he will return him. В цей край. Into this land. І здавалося, можливо, було достатньо вхопитися за цю обіцянку і за це благословення. And it seems like it's so easy to grip onto this promise. Але благословення Господнє, воно не приходить автоматично. But the blessings of God don't come automatically. Воно приходить тоді, і воно має успіх тоді, тільки коли ми тримаємося Господа. It has success only when we grip onto God. І приходить час його зустрічі, ми знаємо, зустрічі його з братом своїм Ісавом. And time comes of his where he met his brother Esau again. І він І коли йому донесли, що брат його йде на зустріч йому, and when they told him that his brother is going to meet him, він дуже сильно злякався. He feared greatly. Тому що його розвідка, можна так сказати, його мужі, які пішли на зустріч, because the man that went out to meet his brother first, вони сказали, твій брат Ісав, він йде напроти тебе. They say that your brother is going against. І з ним 400 людей йде. And he has 400 people with him. І він дуже перелякався. And he feared greatly. Він почав робити все, що він міг робити. He started to do everything he could do. Він розділив свою сім'ю на три табори. He divided his family into three camps. Він посилає дарунки. He sends gifts. Посилає своїх рабів, своїх людей на зустріч своєму брату. Він хоче задобрити його. He wants to win his heart. І 25-й вірш 32-го розділу говорить нам такі слова. And there, verse 25, chapter 32 says the following. І зостався Яків сам. І боровся з ним який з муж, аж поки не зійшла до світня зоря. І він побачив, що не подужає його, і доторкнувся до суглоба його, стегна його. І звихнув суглоб стегна Якова, як він боровся з ним. І промовив, пусти мене, бо зійшла до світня зоря. А той відказав, не пущу тебе, коли не поблагословиш мене. І промовив до нього, як твоє ім'я? Той відказав, Яків. І він сказав, вже не буде зватись, не буде твоє ім'я Яків, але Ізраїль, бо ти боровся з Богом та й з людьми і подужав. And Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. And when he saw that he prevailed not against him, he touched the hollow of his thigh, and the hollow of Jacob's thigh was out of joint. And he wrestled with him, and he said, let me go, for the day breaketh. And he said, I will not let thee go, except thou bless me. And he said unto him, what is thy name? And he said, Jacob. And he said, thy name shall be called no more Jacob, but Israel. For as a prince hast thou power with God, and with man has everlasting, or has prevailed. Ми знаємо цю історію, дорогі брати і сестри, і неможливо не раз вже чули проповідь на цю тему. We know this story, and we probably heard of this story. Але я би хотів звернути наш погляд our attention на одне місце Слова Божого, на 27-й вірш. In verse 7, коли боровся Іаков з цим мужем. Or verse 27, when Jacob was wrestling with this man. Слово Боже нам говорить, що це був ангел Божий. The word of God tells us this was an angel of God. І написано, що він не міг побороти його. And it says that he could not defeat him.
І він говорить: "Пусти мене, бо зійшла досвітня зоря." And he said for me, let me go, for the day breaketh. А той відказав: "Не пущу, and не пущу said, тебе. I will not let thee go. Коли не поблагословиш мене." Unless you bless me. Це потрібно якраз було Якову. Jacob needed this. Коли ми читаємо раніше ці голови, коли Яков перебував в цього якраз Лавана, свого тестя, ми бачимо, вже Господь був з ним, Бог благословляв його. We already see that God was with him when he was in a man's house called Laban. Якщо ми можемо сказати, це був вже віруючий чоловік. He was already a Christian man, you could say. Бог благословив йому. God blessed him. Будучи в свого тестя, він набув великий маєток. He was in his father-in-law and he had great things. Але приходить момент, вирішальний момент в його житті. But comes a very special moment in his life. Господь хоче якраз ці всі благословення, повертає його, він хоче ці всі благословення вилити якраз на Якова, на свого помазаника Божого. He wants to pour out all these blessings on his servant Jacob. І він розуміє. And he understands. Що його чекає дуже, дуже велика небезпека. That great danger waits for him. Він бачив ці благословення, якими Бог благословляв його, і це багатство, яке Бог дав йому. And we see these blessings and these riches that God gave him. Але він розумів. But he understood. Що йому потрібно вхопитися і триматися за Господа. He needs to hold on unto God. Він залишається на цю розмову з Богом. He's він молиться до Бога і звертається і починає шукати лице Боже. He comes to seek God. Ви знаєте, слово Господнє говорить. The word of God says. Коли ми будемо шукати, Господь обов'язково дасться нам знайти. When we will seek God, he will always be found to us. Господь ніколи не буде ховати свого лиця, коли ми починаємо шукати його. God will never hide his face when we seek him. Що значить, дорогі брати і сестри? What does it mean, brothers and sisters? Що значить триматися Господа? What does it mean to hold on to God? Я думаю, ми розуміємо. I think we understand. Слово Боже нам говорить дуже ясно і чітко. The word of God tells us very clearly. Це значить триматися його заповідей і його законів. It means to hold on to his триматися його постанов. Commandments. Якову потрібно було якраз ця зустріч з Богом. Jacob needed this meeting with God. І Господь йому сказав: "Не буде вже твоє ім'я Яків." And God said to him, "Your name will no longer be Jacob." Що означало обманщик? Which meant liar. Я забираю від тебе цю стару природу твою. I take this old nature from you. А буде ім'я Ізраїль. And you'll have Israel, a name Israel. Це означає батько багатьох народів. That means father of many nations. Але що потрібно було для цього зробити Якову? But what did Jacob need to do? Що потрібно нам, дорогі брати і сестри? What do we need to do, brothers and sisters? Коли ми хочемо знайти лице Господнє. When we want to find the face of God. І коли нам це вдається зробити. And when we are able to do that. Дорогий брат, дорога сестра, якщо можливо в даний момент. If right now in this time. Я знаю, комусь це слово дуже потрібне сьогодні. I know somebody really needs this word. Коли ти проходиш, можливо, через якісь скрутні обставини в своєму житті. Maybe you're going through some hard times in your life. Перш за все, почни шукати Господа. First of all, start to seek God. Він обов'язково відкриє тобі своє лице. He will always open his face to you. І вхопися за нього. And grip onto him. Вхопися за нього міцно. Grip onto him. Скажи, як свого часу сказав Іаков. Say like Jacob said from his time. Я не відпущу тебе, поки не благословиш. I will not let go until you bless me. Я не відпущу тебе, поки не благословиш. I will not let go until you bless me. Тому що благословення належить нам, дорогі брати і сестри. Благословення належало Іакову, але він повинен був Jacob. Він повинен був, написано в слізах і молитвах, він випросив це в Бога. But he had to endure. Що це за боротьба? Як він вхопився? Це не просто так, що він рукою своєю вхопився і не відпускав. He didn't just grip with his hand and not let go. Чому Бог не міг відмовити йому це? Why could God say no? Тому що він бачив його сльози. Because he saw his tears. Він бачив його щире серце, як ми прочитали з самого початку. As we read from the beginning. Те, що мужі Божі, це що апостоли послали Варнаву. As apostles вони сказали, тримайтеся. Hold on тримайтеся міцним, щирим серцем Господа. With a heart. Якщо ти хочеш if you want to, отримувати від Бога благословення, receive a blessing from God, перш за все, ти повинен first шукати all, його. You need to seek him. Ти повинен міцно вхопитися за нього. Firmly grip onto him. І триматися його. And hold on to him. І триматися його and міцно. Hold on to him firmly. І ще одне місце Слова Божого я читаю. One more я скорочую свою проповідь, тому що час закінчує. Час закінчується. Це є 28 розділ, книга повторення закону. Book out of Deuteronomy chapter 28. Я не буду всіх перераховувати, ми можемо багатьох перераховувати мужів Божих. I'm not going to count all, but I will. Коли було дуже важко в їхньому житті. When it was very difficult in their life. Коли Йосипа продали в рабство брати його рідні.
When Joseph was sold into slavery, do you think it was easy? Я думаю, йому не було легко від того, можливо, що він був, що він жив впроголод, чи було йому холодно. I don't think that it was not easy for him. Це не саме болюче було, дорогі брати і сестри, в його житті. But the biggest, я думаю, саме найбільша рана в його житті це було те, що його рідні брати продали його. Was the fact that his own brothers sold him. Саме найбільша біль, ви знаєте, коли близькі люди нам наносять наші The biggest hurt is when there's betrayal or Але і такі рани Бог може загоїти. But even those wounds Такі рани Бог може залікувати. Those wounds God can heal. І далі, коли Бог підняв його. And when God rose him. Де би його ворог не хотів помістити, коли він помістив його це рабство, Бог підняв його там. No matter where the enemy placed him, God rose him every time. Бог підняв його і дав йому успіх. God lifted him and given him success. Чому, дорогі брати і сестри? Why, brothers and sisters? Тому що він міцно тримався Господа. Because he firmly gripped onto God. Пізніше, коли він був в цьому домі Потіфара. When he was in the house of his master. Ми знаємо, це був дуже великий задум Бога. We know this was a great. Щоб Йосип був в Єгипті. This was a path from God that Joseph would be in Egypt. Це не просто брати так продали його. This isn't that his brothers just sold him. Це було допущено Богом, ми це розуміємо, ми це знаємо. God let it happen, we know this. Але диявол, він хотів зруйнувати цей Божий план. But devil wanted to destroy God's plan. І ця дружина цього Потіфара. And the wife of this master. Диявол, він почав працювати через ту жінку Потіфара. The devil began to work through this wife Potiphar. Яка пропонувала йому вчинити цей гріх. Who offered him to do this sin. І здавалося Йосип, ти в чужому краї. Від тебе всі відреклися, тебе брати продали. В тебе гарно, в тебе є успіх, в тебе все добре. Joseph, look, all your brothers. Насолоджуйся життям. Sold you. Enjoy your life. Але що говорить Йосип? But what does Joseph say? Хіба можу я зробити таке велике такий великий гріх перед Богом? Can I do such Хіба можу я так поступити з моїм паном і зробити такий великий гріх перед Богом? Can I really do this for my master and do this great sin before God? 13 важких років. 13 difficult years. Перебування Йосипа в домі Потіфара, пізніше в в'язниці. Then in prison even. Що давало йому сили, дорогі брати і сестри? What gave him strength? Відтримався Господа. He gripped onto God. І книга повторення закону, 28-й розділ, останнє місце читаю, і ми зараз будемо проходити до молитви. And Deuteronomy chapter 28. Вже наприкінці своїх днів. Towards the end of his days. Свого подорожування. Of his traveling. Муж Божий Мойсей. The man of God, Moses. Він передає ці слова, Божі слова. He gives these для народу ізраїльського. Words of God to Israel. І він говорить. And he says. 28 розділ з першого вірша. Chapter 28, verse 1. І станеться, якщо дійсно будеш не слухати Господа Бога твого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, то я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь твій найвищим над усі народи землі. І прийдуть на тебе усі ці благословіння і досягнуть тебе, коли ти слухатимеш голосу Господа Бога твого. Благословений ти будеш в місті і благословений ти будеш на полі. І далі він перераховує ці благословіння, я не буду їх читати, тому що часу вже немає. And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently, unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all nations of the earth. And all these blessings shall come on thee and overtake thee, if thou shalt hearken unto the voice of the Lord thy God. Прочитайте, хто має бажання, прочитайте цю 28-му голову. If you дуже want гарно. To read this. 28-й розділ, книга повторення закону. 28, out of Deuteronomy. До 14-го вірша він говорить всі благословення, які Господь буде виливати на тих, хто тримається його доріг. Till verse 14 he speaks of all the blessings that you will receive if you hearken to his voice, to the voice of God. Ще раз хочу повторити, що значить триматись Господа. Again, I want to repeat what it means to hold on to God. Я вже сказав, це значить виконувати його закони і його постанови. It means to listen to his commandments and to fulfill them. Це значить надіятись на нього. It means to depend on him. Довіряти тільки йому. It means to trust only him. Уповати тільки на нього. Lean only on him.
Коли важко в житті. When it's difficult in life. В першу чергу, давайте ми будемо звертатися до нашого Господа. First of all, turn to your God. Не до лікарів. Not to, вони потрібні, вони нам допомагають. They, але в першу чергу нам потрібно до нашого небесного лікаря звернутися. Це значить бути сміливим. It means to be confident. І відважним.